Бажаємо всього міцного, друзі! Вітання від команди Київ Дефендерс. Сьогодні у нас ювілейний 10-й автопоїзд на Краматорськ. Ми вдячні, друзі, за вашу підтримку, за ваші донати, всім нашим партнерам з усього світу. Разом ми створюємо всю цю красу і передаємо нашим славетним ЗСУ для порятунку життя як цивільного населення, так і військових. Друзі, з нами відправляються автівки для евакуації. Карети швидкої допомоги, як ви бачите, все це їде на допомогу українським військовим, українським цивільним. Ми дякуємо кожному, хто долучається, і запрошуємо вас до наших подальших проєктів. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!